Мої вітання на годиннику 17-та. Саме час для новин UA Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Родичі військовополонених моряків зустрілися із уповноваженою Верховної Ради України з прав людини Людмилою Денисовою. Захід відбувся в Одеському будинку офіцерів. На зустрічі також були присутні представники вітчизняних міністерств Збройних сил та оборони. Спілкування з рідними моряків відбувалося за закритими дверима. Тривало майже 3 години. За цей час Людмила Денисова відповіла на запитання рідних українських військовополонених. Зокрема, про їх стан здоров'я та можливість звільнення з російського слідчого ізолятору. Чи задовольнили близьких відповіді омбудсмена, розповів батько військовополоненого Василь Сорока. На жаль, ми хотіли сьогодні почути більше. Особливо, що нас турбувало те, що у нас дуже мало інформації про ступінь враження і про характер поранення 3 наших моряків, тому що вся інформація, яка передається з Росії, вона не має ніякого підпису, ніякого штампу. Російські ФСБшники працюють і обробляють всіх наших моряків для того, щоб хтось із них признав свою вину під любим предлогом, що получиш условно, завтра вже поїдеш додому і так далі. Але хлопці тримаються, ми віримо в те, що вони всі будуть триматися цієї спільної позиції. Рідні хочуть, щоб ми отримали інформацію про поранених. Я таку інформацію отримала, але вона не підтверджена жодною медичною довідкою. І я про це їм говорю. Я звернулася неодноразово вже до Бортнікова, який директор Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Зараз на розгляді знаходяться мої заяви щодо можливості зустрічі з нашими військовополоненими в слідчому ізоляторі. Я буду на наступному тижні в місті Москва. Нагадаємо, 25 листопада українські малі броньовані катери «Бердянськ» і «Нікополь», а також рейдовий буксир «Яникапу» були атаковані російськими бойовими кораблями в Керченській протоці. Двадцять 24 українця були взяті в полон, 3 важко поранені. Всіх моряків суд Криму помістив в СІЗО на 2 місяці. Після цього українців транспортували до Москви. Волонтери літнього театру передали заяву на ім'я заступника Одеського міського голови Олеся Янчука. Таким чином протестують проти проєкту підприємця Дмитра Шпінарьова, який передбачає перетворення території театру на рекреаційну зону із фудкортом і приносити прибуток. Ми їх сформулювали в печатному виді. От всі, в общем-то, новогодні праздники займалися тільки цим і офіційно їм направили. Вот это вот 5 страниц, это не замечания, которые можно исправить, а именно категорические возражения, главное из которых состоит в том, что этот проект не может законно реализовываться именно на территории летнего театра. Хотя подобная площадка наверняка городу нужна, но не в летнем театре, вот, например, в Лузановке. Нагадаємо, вчора, 9 січня, відбулася презентація проєкту волонтерів літнього театру по його благоустрою. Автори хочуть створити майданчик для виступів, арт-галереї та зону для відпочинку на газоні. Натомість проєктувальники не бачать там торгівельних павільйонів. В їх планах повернути територію літнього у власність міста. О сроках можно будет говорить, когда Согин согласится расстаться со своей собственностью и отказаться от договора аренды, когда Согин поймет, что его планы там реализовать невозможно, тогда можно уже говорить о сроках. Проект парка, который в сегодняшней юридической ситуации невозможен, потому что там частная собственность. Мне надо взять в аренду и поехали работать, поехали благоустраивать. Им надо выкупить, оформити документи, знести і потім тільки робити парк. Олег Михайлик – очільник міської організації партії «Сила людей», на якого 22 вересня минулого року було здійснено напад, прибув до Німеччини для проведення операції. Німецькі спеціалісти видалятимуть йому кулю з грудної клітини. Олег Михайлик вийшов з нами на зв'язок. Операція запланована на завтра. К сожалению, она была перенесена. Мы просто ждем
Ну, еще проводят сегодня, еще сделали какие-то дополнительные там тесты. В принципе, все в ожидании. Також Олег Михайлик повідомив, що Генеральна прокуратура України донині не доставила німецьким правоохоронцям документи про надання міжнародної правової допомоги. Ситуацію журналістам новин UA Одеса прокоментував Андрій Лисенко, речник Генеральної прокуратури України. Для того, щоб Генеральна прокуратура цей запит направила, вона має отримати відповідні матеріали від слідчого органу. В даному кримінальному провадженні слідчим органом є головне слідче управління Національної поліції України. Як тільки Генеральна прокуратура отримає ці документи, вони одразу будуть оброблені і направлені до Німеччини. Скажу більше, вчора представник посольства Німеччини в Україні був у Генеральній прокуратурі. Порядок передачі документів був обговорений. І ми чекаємо від Національної поліції цю документацію, щоб направити до Німеччини. Наразі ми намагаємося отримати коментар від головного слідчого управління Національної поліції України. Нагадаємо, 22 вересня на очільника міської організації партії «Сила людей» скоїли замах. В Олега Михайлика стріляли на вулиці неподалік від його дому. Куля через руку потрапила у грудну клітину. Національна поліція вручила підозру трьом чоловікам, яким обрали міру запобіжного заходу у вигляді 60 діб перебування у СІЗО без визначеного розміру застави. Одного з них згодом відпустили під домашній арешт. Своєї провини чоловіки не визнають. Одеський моряк Андрій Новічков, якого раніше засудили до смертної кари в Ірані, повертається до Одеси. Сьогодні літак з ним на борту приземлився в міжнародному аеропорту Бориспіль. Дякую. Дякую большое всем. Спасибо товарищу президенту за все-таки помог. І спасибо службі внешньої розвідки. Тоже старались, ребята помогали. Нормально, вышло все нормально, все отлично. Затримали на пароходе, пришли, попросили выйти, сказали, что едем в гостиницу, снимают с парохода. Завезли в суд, завели в кабинет, сказали, убийца, пошел. Все, вывезли, закрыли, посадили. Как впечатление? Наконец-то уже облегчение есть? Облегчение, конечно, есть. Самое большое облегчение, что... За 747 дней мытарства моего Андрея, в конце концов, восторжествовало. Нагадаємо, українського моряка затримали в Ірані в лютому 2017 року за підозрою вбивстві матроса Мохаммада Бахранпура. Одеський моряк стверджує, що матрос викинувся за борт. За законами Ірану, за звинуваченням у вбивстві йому могла загрожувати страта. Одеська облрада підтримала звернення до керівництва країни з проханням про допомогу одеському моряку. На його підтримку багаторазово проводилися акції. Понад 80 одиниць спецтехніки розчищають дороги Одеської області від снігу. Про це повідомив Сергій Лещенко, заступник начальника служби автомобільних доріг області. Найскладніші погодні умови спостерігаються в північних районах регіону. Дорожнє покриття там розчищають біля 50 одиниць спецтехніки. Наразі всі траси області залишаються проїзними. Зараз найскладніші погодні умови – це більше по північних районах Одеської області, не пов'язані з інтенсивним випаданням снігу. Далі сюди на південь цей сніг з дощем, далі дощ. Ну, десь зараз біля 50 одиниць комбінованих дорожніх машин обробляють покриття. Тут біля Одеси на об'їзній дорозі кругом поїзд забезпечено. Зараз працює біля 50 машин КДМ, це машини з відвалами спереді на правому ходу і з піскорозкидальним обладнанням. Працює десь 3 автогрейдери, працює біля 30 фронтальних навантажувачів. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram та в YouTube. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!